Трагедія сталася ось тут, посеред поля. Група заробітчан якраз працювали на ріллі, аж раптом почалася сильна злива із грозою. Блискавки били просто в землю, і одна з них потрапила в 17-річну дівчину. Більшість трударів нажахані, повтікали хто куди, а родичі постраждалої викликали медиків. Поки з райцентру їхала швидка допомога, на місце примчала фельдшерка з найближчого селища Радинська. Наталя Ярохіна каже, одразу побачила, що зарадити вже ніяк. Піднімаєш покривало, дивлюся, хочу щось зробити, а дивлюся, одразу перше моя зрачки, яка реакція, повністю розширені, розширені очки, зрачки, це значить повністю... Ну, мозок вже не працює. І сині п'ятна пішли, трупні п'ятна. Ну, я більше нічого не робила, тут зразу скоро під'їхали. Лікарі констатували смерть дівчини, а коли почали розбиратися, з'ясували, що загибла під час грози, припустилася фатальної помилки, розмовляла по мобільному телефону. На телефон ніяким випадком не можна робити на під час грози. Люди казали, що говорила по телефону. І в цей момент? І в цей момент видно. Розряд молнії. Ну, молнії – це страшні, таких от зверху донизу. Надзвичайні новини спробували знайти робітників, які бачили все на власні очі, але сьогодні в полі нікого немає. Натомість стало відомо, що того ж дня в іншому районі жертвою блискавки стала ще одна людина – 59-річний чоловік, що пас худобу. Біля каналу чоловіка, який вів череду домашньої худоби, потрапила молнія. Поруч теж були люди, але, на жаль, саме цього чоловіка потрапила молнія. Медики не змогли допомогти цьому чоловіку, тому що смерть наступила раптово. Медики кажуть, іноді жертву блискавки можна врятувати, якщо оточуючі швидко зорієнтуються і правильно нададуть першу допомогу. Молнія – це великий розряд електричного струму, від якого виникає зупинка серця. І перша допомога – це проводити наружний масаж серця і іскусне дихання. В будь-яких випадках завжди є час для того, щоб предприняти будь-які міри для оживлення людини. Надавати штучну вентиляцію легень та наружний масаж серця. Декілька хвилин у людини є, до 5 хвилин завжди є. На жаль, частіше за все причинами трагедії стає людська неосвіченість та одвічне раптом пронесе. Тож, коли негода застала на відкритому просторі, треба негайно шукати схованку. В основному людина, тим більше в полі, вона бачить, що вже йде хмари, вона чує вже цей грім, десь він вже звучить. Тобто, все-таки бажано вже звідти піти, не думати, що так воно просто пройде. Бажано залишатися в автомобілі, закрити всі вікна, опустити радіоантенну і перечекати цю грозу. Останніми днями на півдні України вирує потужна негода. Дощі з грозами йдуть щодня, тож медики та рятувальники закликають без великої потреби краще взагалі не виходити з дому, бо жарти з природою можуть стати фатальними.